Історичні постаті, реконструкція зародження міста та середньовічні бої. З 20 по 22 квітня у Чернігові проведуть фестиваль «Чернігівфест». Містян чекають богатирські забави, кулінарні майстер-класи, анімації та театралізоване дійство. 21 квітня об 11:00 стартують дводенні спортивно-туристичні перегони «Сіверейс-2018», де учасники з України та Білорусі поміряються силами в змаганнях мульті, каяк та байк. 21 та 22 квітня у музеях міста діятиме акція «Один за двох». Тож чудова нагода придбати один квиток, а відвідати виставки та експозиції разом з другом. Дрес-кодом весняного фестивалю є українська вишиванка.